сховається ніжно у зеленому весняному гаю. Син до матері каже: «Ця пісня дуже схожа на мову твою», – посміхається мати до сина. «Пам'ятай, моя мила дитя, рідна мова завжди сировіна, зігріває людей все життя. Рідна мова живе і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни».